9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 4 українських військовиків поранили на сході минулої доби. Російські найманці відкривали вогонь 10 разів. Найгарячіше було на Маріупольському напрямку. Бойовики гатили із важких 120-х мінометів у районі Водяного. На інших ділянках били з гранатометів і стрілецької зброї. Сьогодні на лінії розмежування зафіксували одну ворожу провокацію, повідомляє штаб операції Об'єднаних сил. Двох поранених бійців намагаються повернути до повноцінного життя медики Дніпровської лікарні імені Мечникова. До шпиталю військових доправили з передової у край тяжкому стані. Один із них був поранений під Попасною, інший – у Зайцевому. Про нинішній стан вояків розповість Олена Мандалюк. Боєць позивним «Майбах» просить не показувати його обличчя. Він родом з Київщини. У лавах Збройних сил 5 років. До демобілізації залишалися лічені дні. Та 30 серпня під Попасною спалахнув жорстокий бій. Ворог гатив з кулеметів. Побоїще тривало близько 40 хвилин, коли в бік військового прилетіла ворожа граната. Нас підняли по тривозі. Ну і в ході бою, на жаль, все, що я пам'ятаю, це свист снаряду, і він мене влучив. Далі попомню смутних, мене вже латали, визвали в лікарню там, на операцію. Це все. Тобто сказали, що попала граната в ДРПГ. Лікар Сергій Риженко показує знімок. Офіцерові ЗСУ вирвали частину суглоба, руки, поранена нога. На щастя, граната не розірвалася, що, можливо, і врятувала життя бійця. Виривають кості локтевого суставу. І ми, повреження, звісно, і зв'язок, і мишці. Це дуже довго лічиться. Це буває, що врачі-хірурги годами делают все возможное, чтобы восстановить движение. Зачастую идет замена сустава. Офіцер вже третю добу у реанімації. Його стан медики стабілізували та готують до операції з відновлення суглоба. Оперативного втручання чекає Дмитро. Його поранило у Зайцевому. Він повністю був обследований в лікарні Мечникова. І потім направлений в 16-ту лікарню, де хірурги, які займаються тільки кістю, в спеціальному відділенні, проводят оперативные вмешательства по восстановлению функции для того, чтобы он мог сгибать все пальцы, чтобы не потерял двигательные функции. Хлопці одужують, однак в обох попереду не одна операція і місяці реабілітації. Олена Мандалюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпро. Українська сторона завершила демонтаж фортифікаційних споруд біля зруйнованого моста у Станиці Луганській. Про це йдеться у повідомленні Луганської обладміністрації на сторінці в Фейсбуці. Піротехніки також очистили від вибухонебезпечних предметів ґрунтову дорогу, якою мають підвозити техніку до мосту. Водночас представники української сторони зауважили, поки що немає підстав стверджувати, що окупанти теж демонтували усі свої споруди. Народні депутати хочуть заборонити вільний продаж сім-карток. Відповідний законопроєкт уже у парламенті. Його автори – депутати з фракції «Слуга народу». Документ передбачає купівлю сім-карт із обов'язковим укладанням договору з оператором. Якщо законопроєкт ухвалять, він набуде чинності з січня наступного року. Ініціатори посилаються на досвід інших країн. Така норма діє у Росії, Польщі, Німеччині, Бразилії і Південній Кореї. Причиною масового отруєння людей на Одещині стало недотримання санітарних норм у Яці, де продавали шаурму. Нагадаю, на лікарняних ліжках опинилися десятки людей. У них медики виявили сальмонельоз. Подробиці дізнавався Андрій Анастасов. Кіоск швидкого харчування в селищі Авангард під Одесою. В останні дні серпня тут активно торгували шаурмою. Згодом 40 людей госпіталізували, серед них і діти віком від 3 років. Симптоми всіх однакові – підвищення температури, інтоксикація, діарея. Сьогодні вже відомий остаточний діагноз – сальмонельоз, тобто кишкова інфекція. Бактеріальна інфекція, возбудитель попадає в організм людини, я ще раз повторю, тільки через рот. Зараженной пищей, зараженной водой. Достаточно тяжело протекает, особенно она тяжело протекает у маленьких детей. В среднем 5-7 дней
длится лечение. Наразі в лікарні залишаються 23 людини, четверо діти. Стан середньої тяжкості. З журналістами спілкуватися відмовляються. Що ж до кіоску з шаурмою, то перевірка виявила там численні порушення норм санітарного законодавства. Поліція відкрила кримінальне провадження. Винуватцям загрожує штраф чи 3 роки обмеження волі. В торгівельному павільйоні дійсно не було забезпечено водопостачання, звичайно, не було водовідведення, не було виробничих приміщень для того, щоб готувати продовольчу сировину для шаурми, не були створені умови для дотримання правил особистої гігієни. Зараз кіоск зачинений, де власники – невідомо. Місцеві мешканці розповідають, ця торговельна ядка була дуже популярною у жителів селища. Особливих нарікань на роботу продавців не було. Ну, кожен день там стабільно народ, хто з роботи йде, хто просто лінь готовить. Ну, сам кушав, мені сказав би, що там щось прям не так, що там м'ясо упало, підняли, далі готовлять. Саме стандартна шаурмушка. О тому, що можуть отруїтися люди, навіть не підозрювали. А от обласна держадміністрація після цього інциденту вирішила провести перевірку всіх подібних об'єктів на Одещині. І в разі виявлення порушень місцеві чиновники мають закрити ці торговельні точки. Утім, чи доведуть справу до кінця – невідомо, адже це не перший випадок отруєння шаурмою, придбаною на ядках. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, новини, телеканал «Інтер», Одеська область. Гроші на смітник. На Волині скандал довкола будівництва полігону для побутових відходів. Облаштувати звалище неподалік Володимира Волинського за 12 мільйонів гривень взялося приватне товариство із Рівного. Та робиться здебільшого на папері. Більше знає Сніжана Сидорук. Тарас Сватко вже півроку інспектує будівництво полігону у Володимирі-Волинському. Активіст переконує, сміттєзвалища будують лише на папері. Немає застеленої плівки, яка передбачена актами виконаних робіт. Тобто вона мала бути там вже в 2018 році лежати. Торік на будівництво полігону Державний екологічний фонд виділив 5,5 мільйонів гривень. Встигли викопати котлован, придбали гідроізоляційну плівку і бульдозер. І вже переплатили як мінімум вдвічі, стверджує Тарас. Бульдозер за 1 100 000 гривень. І його реальна вартість – це максимум 400 тисяч гривень. Плівка коштувала десь в районі 2 мільйонів гривень, і ціна також завищена. Ця плівка коштувала в такому метражі не більше 900 тисяч гривень. Замовник будівництва – комунальне підприємство «Полігон». Обласне НАБУ. Кров приїжджала, переміряли, дивилися. Все согласно акту виконаних робіт, їм заплачено. Ні копійки більше. Ще радянський бульдозер ми застали на сміттєзвалищі. Поряд працює більш сучасна техніка. Це транспорт приватної компанії-підрядника з Рівного. По проєкту, ну, так як ми плануємо зробити не свалку, а такий по екологічним європейським стандартам це технологічний такий от полігон, згідно європейських норм, значить, ми тут повинні викопати траншею, уложити дренажні труби, сформувати колектор, куди буде збір фільтрату проходити, устелити захисну плівку геомембрану. Захисну плівку, яку не знайшли на полігоні активісти, на момент приїзду журналістів усе ж привезли на будівництво. Тепер її почнуть укладати, але кошти на це ще не отримали. Варто десь в пределах 300 з лишнім тисяч. А до завершення все їм зробити, труби там, 5 з лишнім мільйонів. Ще їм заплатити по актах. Загальна вартість будівництва полігону більш ніж 12 мільйонів гривень. Частину грошей на роботи виділила і міськрада Володимира Волинського. Про конфлікт навколо сміттєзвалища чиновники знають. Неодноразово перевіряли комунальне підприємство, відповідні структури і перевіряють і зараз. Ми найбільше в цій ситуації хвилюємося, щоб об'єкт був завершений, зданий в експлуатацію. Нещодавно з екофонду для Володимир-Волинського сміттєзвалища виділили ще майже 6 мільйонів гривень. Здати об'єкт обіцяють за кілька місяців. Активісти ж запевняють, контролюватимуть кожну гривню на цьому будівництві, аби державні мільйони не зарили у смітник. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Волинська область.
ДТП із пасажирським автобусом на Прикарпатті. Одна людина загинула, двоє травмовані. Як повідомляють у поліції, у селі Бондарів рейсовий автобус з сполученням Івано-Франківськ-Калуш зіткнувся з ваговозом. Водій фури з місця аварії втік, та вже за кілька годин поліцейські затримали його на одній з вулиць Івано-Франківська. Там він потрапив у ще одне ДТП. Цього разу вантажівку підрізала іномарка, минулося без жертв. Відомо, що водієві утікачу 60, він із Тернополя. Експертиза підтвердила, що чоловік був тверезим. Сімейна драма на Прикарпатті. Матір залишила своїх дітей і вже кілька місяців не навідується додому. Щоб відшукати її, дітлахи написали оголошення та розклеїли на вулицях Івано-Франківська. Чому жінка пішла з дому та чи вдалося її зрештою відшукати, з'ясовувала Жанна Дучак. Допоможіть знайти маму. Вона покинула мене, братів і сестру. Батькові самому важко. Ось такими незвичними оголошеннями обклеїли цю вулицю. Тим, хто знайде жінку, автор тексту обіцяє винагороду – 200 гривень. Замість фотографії зниклої жінки – копія сторінки з її паспорта і контакти шукача. 15-річний Богдан мешкає в селі Тязів разом з батьком. Мами, каже, не бачив уже майже 2 місяці. Всі хочуть, щоб мама була, але нема. Хочу, щоб вона не пила, не курила. Де дружина Ольга, чоловік не знає. Кидає сім'ю жінка не вперше. Почала випивати та зникати з дому кілька років тому. Появилася там, знов копала. Та, верталася. Жила зі мною, допомагала. Ну, якщо твереза щось робимо, як починає пити, то все. Що мати любить випити, діти знають. Однак все одно без неї сумують, розповідає рідний брат Ольги Руслан. Щоб повернути жінку, родичі щоразу роблять усе можливе. Тато розшукував цей. Ми так дивилися по Франківську. Там на базарі, на вокзалі, там усюди. То місто велике, то ж не можеш так її знайти. Вона переховується. У подружжя 7 спільних дітей. Найстаршому 17, а найменшому трохи більше року. Доглядають за немовлям у сім'ї нині всі по черзі. Офіційно Василь уже кілька років батько-одинак. Материнських прав, каже, позбавив Ольгу ще у 2013-му. Сподівався, це змусить дружину відмовитись від спиртного. Запевняє, назад більше її не прийме. Як діти попросять, все одно я визвав міліцію, я говорю з міліцією жіною. Лишити дітей і розвернутися піти, чи як? І ще на що нічого не, ніякої відповідальності не буде мати. Що Василь сам зможе виховувати 7 дітей, працівники органу опіки не відразу повірили. Намагалися позбавити батьківських прав і його. Та чоловік виграв суд. Я відвідую цю сім'ю. Вона знаходиться у нас на обліку ОТГ. Всі, що вони нам просять, ми завжди допомагаємо. Утім, кажуть соціальні працівники, якщо помітять, що батько не справляється зі своїми обов'язками, дітей у нього заберуть. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Ураган Доріан ослаб до 2-ї категорії та залишає Багамські острови. Після кількаденних злив там вирують потужні повені. Жертвами негоди стали щонайменше 7 людей. 13 тисяч осель зруйновані або дуже пошкоджені. Наступний удар стихії готується прийняти Флорида. Там буревії очікують сьогодні ввечері. Мільйони мешканців прибережних районів залишили свої домівки у штатах Джорджія, Північна і Південна Кароліна. Туди Доріан дістанеться у четвер. У бельгійському місті Антверпен прогримів вибух. Зруйнувалися 3 будинки, а в розташованих поруч потрощило шибки. Із-під завалів рятувальники дістали 2 постраждалих. Вони в важкому стані. Що спричинило обвал, зараз з'ясовують. За словами очевидців, в одному з будинків саме тривали ремонтні роботи. Але чи пов'язано це якось із вибухом, поки що невідомо. Дональд Трамп і Садік Хан знову обмінялися образами. Мер Лондона дорікнув американському президенту, що той боровся з ураганом Доріан на полі для гольфу. У відповідь Трамп звинуватив Хана у некомпетентності, мовляв, йому слід краще опікуватися безпекою британської столиці, бо за його керування на вулицях побільшало ножових нападів. Нагадаю, Трамп скасував візит до Польщі через ураган, який насувався, а потім його помітили за грою в гольф. До Польщі замість нього вирушив віце-президент Майк Пенс. Журі Букерівської премії оприлюднило короткий список номінантів. До нього увійшли 6 авторів. Зокрема, Маргарет Етвуд із романом «The Testaments». Це продовження антиутопії «Розповідь служниці», за якою зняли популярний серіал. А також роман «Кіхот» Салмана Ружді, лауреата Букерівської премії 81-го року. Ця нагорода – одна з найпрестижніших у галузі літератури. Щороку нею відзначають авторів найкращих творів англійською мовою.
Маленького птаха-носорога показали у зоопарку Вроцлава. Пташеняті 3 місяці, його статі ще не з'ясували. Нині пернати маля вивчає свій вольєр і звикає до різноманітних харчів. Його батьківщина – один із філіппінських островів. У європейських звіринцях представників цього рідкісного виду лише 8, і 6 з них живуть у Вроцлавському. І лише тут побачили світ нові пташенята. Гучна справа у Франції. На фермерку подали до суду, бо її густи надто галасливі. І цей випадок не поодинокий. По всій країні точиться запекла війна між містянами, які шукають спокою на природі, та шанувальниками мелодійної сільської романтики. На чиєму боці правда, цікавилася Анна Філь. Під такі звуки щоранку прокидається селище Сустон. Гуси і качки – місцева гордість, одні з кращих у Франції. Пишається своїм господарством і фермерка Домініка. Цій справі присвятила півжиття. От тільки ніколи не думала, що пернаті доведуть її до лави підсудних. На жінку позиваються сусіди, мовляв, її гуси надто голосно гелготять. Нинішній власник у сусідньому будинку вже третій. З попередніми в мене ніколи не було проблем. Хоча б слова хтось мовив. Тепер на тобі. Новому панові заважають мої гуси. Позивачі коментувати справу відмовилися. У суді вони пояснили, за рік, відколи тут живуть, птахоферма розрослася, галасу стало ще більше. Вирішили покладатися не лише на власні вуха, запросили експерта з акустики. Той порадив змусити Домініку переселити гусей подалі від паркану і звести високу стіну. Жінка ж на компроміси не пішла. Вигадали, казна що, між нами мій паркан, дорога, їхній паркан і аж за 50 метрів їхній будинок. Як можна на такій відстані щось чути? На бік Домініки стали односельці, склали петицію. Вона зібрала вже 5 000 підписів. А захисник жінки у суді каже, ця справа виходить далеко за межі Сустона. Наш процес – це битва за село, справедлива і дуже потрібна. Необхідно, аби суд вирішив, що гелготання гусей, крякання качок і кукурікання півнів у сільській місцевості – це природно і прийнятно. Баталії містян із селянами останнім часом у Франції почастішали. Лише кілька місяців тому дачники на острові Олерон притягли до суду власницю надто голосистого півня. І таких гучних справ – десятки. Незвиклі до сільських мелодій жителі мегаполісів обурюються церковними дзвонами, кумканням жабу ставку і серенадами цвіркунів. Натомість шанувальники звуків природи називають їх культурною спадщиною. І навіть звернулися до уряду, закликали державу стати на захист голосу французького села. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Не поділили місце на водопої. У Національному парку Південноафриканській республіці побилися слон і носорожиця. Бійку зняли відвідувачі заповідника. Мати з дитинчам були на водопої, коли до них став наближатися слон. Носорожині це не сподобалося, і вона пішла в атаку. У сутичці мало не постраждало і носороженя. Зрештою, йому вдалося відбігти на безпечну відстань. Втім, згодом слон прогнав обох. Як розвиватимуться події, вже у півдні розкаже Олександр Васильченко. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.